Друзі, в нас сьогодні максимальна концентрація акордеонів в студії, тому що з'явилось тріо «Резонанс». І я хочу вам їх представити. Володимир Висоцький сидить тут біля мене. Романович, будь ласка, тут Богдан Андрійчук сидить. І Елайджа Вуд. Це я його так називаю. Або Назар Любінець. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок, хлопці. Заряджаєте ви свою музику? Ти дуже подібний на Елайджа Вуда. Та бач, плутають часом з ним? Не так, щоб плутають, але... Часто говорять. Скільки ви вже існуєте? Відколи ви почали свою справу? Тому що дуже круто, дуже на рівні звучить. Ви звучите. Досить давно вже, так, 6 років тому ми почали та свою діяльність, 6 років. І з тих пір ми тримаємося одним складом, слава Богу, це нас чітко об'єднює. Тобто ми не міняємо учасників колективу. А ви друзі, я так розумію? Чи ну, не ворогі? Ну, вже друзі. Тобто ви десь в училищі, я так розумію, зустрілися? Я був в консерваторії. Я вже був в консерваторії, коли ми, ну, моя ідея була започаткувати це тріо, хлопці ще були в коледжі. Mm-hmm. Я, власне, я там подав ідею, хлопці підтримали, так що вийшло «Резонанс» 6 років тому. Ну, ви до нас прийшли не просто так, а хочете запрезентувати те, що скоро буде концерт. Де ви будете сидіти свою музику? Звичайно, бачите, в Львові буде насправді унікальна подія. Чому? Перше акордеонне шоу України. Це, направду, аналогів нема. Це щось свого плану неймовірне. А цього року ми підготували особливу програму. Етномікс, вибуховий мікс, етномотивів з усіх куточків світу і в унікальному поєднанні з різноманітними інструментами. Я так розумію, вас можна знайти в Ютубі і передивитись вас є, я так розумію, кліпи. Кліпи можна, та, ну, нову програму ні. Називається «Резонанс», так? Так, так. Щоб познайомитись, бо цікаво. Дуже круто. Ви вже запрезентували одну пісню, я вам серйозно кажу, ну це рівень, це дуже крутий рівень. Я дивлюсь, там так багато кнопочок на тому акордеоні, як ви по них потрапляєте. Ви, я так розумію, всі в училищі освоювали інструмент. Музичні, ще з музичної. Скільки вже років? Ще до того. Скільки років кожен вже от спілкується за кордоном? Саме за кордоном десь років 12. Володимир Висоцький? Володимир Висоцький. Вже, так? А музикою з 5 років. З 5 років? Боже мій. То як ти думаєш, з 5 років можна вивчити всі кнопки? Факі, а скільки ви? Ну я, напевно, трошки більше, я 13. 13 років? Ну а я наростаючи 15. Так що, друзі, то нелегка праця, нелегка праця. Я, хлопці, обрізнаюся, я також музикант в далекому минулому, але тільки на музичній школі я завершила. Я вчилася грати на скрипці. Ну там 4 струни, там якось простіше буде, ніж у вас. То в нас тут клуб анонімних тих музикантів. Добре, я вам теж признаюся. Акордеон? Добрий день, мене звати Павло, мені 33 роки, і я до 12 років грав на баяні. Сьогодні мені хлопці сказали, що нема такого слова, і називається це кнопковий акордеон. І все, тепер Павло в депресії. Дякую, мені стало легше, я мусив вам це сказати. Ні, а взагалі, а що от в підборі репертуару? Першу композицію, з якої ми почали ефір, вона така східна. Чия це композиція? Mm-hmm. Розкажіть про я це. Я підтанцювала. Це індійський фольк. Я вам чесно скажу, до вибору репертуару ми дуже ретельно підходимо. Він вибирається на протягом півроку часу. Прислуховуємо різноманітну музику. Вибираємо те, що нам... має сподобатися музика, розумієте? Тобто неможливо грати те, що не подобається. Це ж треба масу музики просто. Масу музики. Іноді воно попадається зовсім випадково. Тобто в Ютубі сидиш, є те, що треба. Тобто далі вже займається наша команда. Якщо треба, ми стягуємо ноти, якщо треба, ми робимо собі. Богдан нас оркестровки робить, Володя імпровізації. Тобто вже далі ми обростаємо те, що ми начули і випускаємо на люди. Чи граєте ви якісь кавер-версії на відомі пісні? Так, звичайно. Тобто, якщо взяти наш репертуар загалом, то він складається, так можна сказати, з декількох частин. Фольк, кавер-версії, які виконують свою функцію, та, тобто популяризація серед молоді, і авторська музика. Такого чи. Авторська музика. Так. О, це цікаво. Скажіть про цей пункт вашої творчості. Ви відразу почали писати своє, чи спочатку злабувалися? Ну, авторська музика, власне, нас так кожен чітко відповідає за свою ланку, як я вже говорив, Богдан оркестровщик, Володя імпровізація у нас. До речі, також від останнього композитор вже випустив свій один твір. А композицією займаюся я, тобто я вже написав 7 композицій для свого колективу. Це річ, яку важко пояснити, звідки береться, воно надихається, я приношу хлопцям, завжди, чесно говорю, приношу не кінцевий результат, який раді того, щоб хлопці мали можливість також долучитися до творчості, вони також придумують свої мотиви, вони також придумують якісь ходи, і в підсумку виходить такий мікс, який називається «Резонанс».
Круття. І все це можна буде почути 27 числа в Львівській філармонії. Я от дивлюся на афішу, і тут спеціальний гість рококо. Це також наші друзі. Вони у нас от сиділи на тих ж диванчиках, грали музику. Ви товаришуєте, чому вони будуть з вами виступати? Бачите, не так, щоб зазнатися, але чесно, ну, у Львові не так багато інструментальних ансамблів, яких ми знаємо. Ну, вирішуєте професійно. Має свази професійно, та, які вже хоча б давали концерт філармонії, Високий замок, рококо, Дикобрази є, такі молоді хлопці, трубачі. Ну, ми, Резонанс. Власне, ну, можливо, ще якісь є, ну, нам невідомі. Оці всі люди, ми між собою дуже тісно переплітаємося, тому це наші друзі, і ми їх радо запросили на 5-й ювілейний акордеон на осінь, яка цього року відбудеться вже, якби оголосили 27 листопада. Ну що, друзі, що ж, давайте всіх запрошуємо? Ще раз запросимо наших глядачів всіх і дамо ще раз змогу послухати, як це звучить. Власне, хотілося б перейти від такого індійського східного мотиву. Чекайте, перед тим, щоб ви краще грали, щоб вас заходити, у нас є для вас солодкий подарунок від нашого партнера. Солодка скриня, смакуйте з любов'ю. То вам, хлопці. Тут 4 штучки, одну мені. Ну, ми ще раз запрошуємо всіх 27 листопада о 19-й годині у Львівській національній філармонії відбудеться концерт цих прекрасних хлопців. Дуже приємно було з вами сьогодні познайомитись. Резонанс Тріо. Так, Резонанс Тріо, ми будемо тепер знати. Ви дуже дуже круті, хочемо ще почути щось. Що нам можете власне, ще заграти? Від східних мотивів ми би перейшли до досить своєрідної композиції, називається Йой. Це своєрідний спів, Нової Зеландії. Ага. Тобто так, і цей твір, да, має досить таки свою печальну історію, бо тому що присвячений людині, яка хворіла на цукровий діабет, тим не менше, ранки всіх по-різному починаються. Угу. І це не обов'язково мусить трагічно надихати, по-своєму просто лірично. В першу чергу це символ любові, любові до свого ближнього, до друга, який був очевидно для композитора відіграв дуже важливу роль. Супер, клас. Давайте слухаємо. Слухаємо.
сучасному ритмі життя ми шукаємо комфорту. Вдома і на роботі, в торгівельному центрі і ресторані. Дизайн-центр «Едем» допоможе відчути гармонію життя. Ландшафтний дизайн, озеленення інтер'єру, вертикальне озеленення і новинка – зелені стіни зі стабілізованого моху. Шукайте нас у Фейсбук. Дизайн-центр «Едем» – від проекту до втілення ваших мрій. Дизайн-центр «Едем» – це красивий стиль життя. Дитяча модельна агенція «Julia Models» запрошує на навчання з психології спілкування, етикету, акторства, фотопозування та дефіле. Три філії для навчання, участь у показах мод, конкурсах краси, модних фестивалях, сімейних вечірках, зйомках до модного глянцю «Julia». Бажай записатися? Телефонуй 067 49 44 030 063 848 52 19. «Julia Models» – це модна платформа для старту дітей у моделі. Новий набір щомісяця.